Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько 20 населених пунктів Харківщини. Амбарне, Строївка, Стрілеча, Дворічна, Берестове та інші. Авіаудари ворог наносив по населеним пунктам Баранівка, Золочів, Покаляне, Петропавлівка, Синельникове. О 2:25 у селі Козача Лопань Харківського району влучання БПЛА «Шахет» по території села. Пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури. Постраждалих немає. О 20:27 внаслідок обстрілу села Бугаївка Чугуївського району горіла господарча споруда. Без постраждалих. О 17:40 відбувся обстріл села Охрімівка Чугуївського району. Внаслідок атаки ворожого БПЛА поранення отримали два чоловіка – 48 та 35 років. О 16:20 по селу Золочів Богодухівського району росіяни завдали ударів балістичною ракетою «Іскандер-М». Пошкоджено 16 приватних будинків, приміщення лікарні. Знищено будівлю гуртожитку, 4 автомобілі бригади швидкої, 4 легкові автівки, без постраждалих. О 16:10 відбувся обстріл керованою авіабомбою села Синельникове Чугуївського району. Пошкоджено приватний будинок, постраждалих немає. За добу евакуйовано 26 дітей з родинами. На сьогодні евакуйовано із двох громад 129 дітей. Вільховацької – 33, Великобурлуцької – 96. Рятувальники звітують. Протягом доби здійснено 41 оперативний виїзд. Протягом доби рятувальні підрозділи ДСНС загасили 5 пожеж, спричинені ворожими обстрілами у Харківському, Богодухівському та Куп'янському районах області. Двічі вогнеборці Дергачівщини гасили пожежі внаслідок обстрілів. В селі Козача Лопань горіла літня кухня на площі 50 квадратних метрів та газова труба площею 1 квадратний метр. Жертв та постраждалих немає. О 13:35 рятувальники 44-ї державної пожежно-рятувальної частини виїжджали на гасіння сухостою внаслідок влучання. Вогнеборці оперативно ліквідували наслідки пожежі о 14:13. Загальна площа склала 1 гектар. О 20:27 ворожий снаряд влучив у господарчу споруду на приватному подвір'ї в селі Бугаївка Вовчанської громади. Там виникла пожежа на площі 30 квадратних метрів. Протягом години рятувальники 38-го державного пожежно-рятувального посту із села Старий Салтів ліквідували вогонь. Постраждалих немає. Працювало 3 одиниці техніки та 12 чоловік особового складу. Вдень ворог завдав удару по території медзакладу селища Золочів Харківської області. В результаті обстрілу сталися пожежі у двох будівлях – пункту екстреної медичної допомоги та недобудованого гуртожитку. Крім того, вогнем були охоплені 2 автомобілі екстреної медичної допомоги та 2 легковика. Загальна площа пожежі склала близько 250 квадратних метрів. Також на території лікарні пошкоджено ще 4 будівлі. О 18:25 пожежу було ліквідовано. Загалом у ліквідації наслідків ворожих ударів брали участь 3 одиниці техніки ДСНС та 15 рятувальників. За попередніми даними, жертв та постраждалих немає. За минулу добу пожежно-рятувальні підрозділи 14 разів виїжджали на гасіння пожеж у природних екосистемах. За добу вигоріло близько 10 гектарів сухої трави, гілля, сміття та очерету на відкритих місцевостях. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 50 одиниць вибухонебезпечних предметів. За даними Генштабу ЗСУ, за минулу добу на Куп'янському напрямку українські захисники відбили 3 ворожі атаки в районі населених пунктів Синьківка та Табаївка. Марія Солов'єва, Дмитро Нгоєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.